13.30, час новин на каналі «Я Черкаси», у студії Анна Іщенко, мовою жестів Наталія Пічонкіня. На Черкаському литовищі готують до укладання асфальтобетонного покриття узбіччя злітно-посадкової смуги. Про це повідомляє директор аеропорту Іван Далібожак. Після того, як покриття нанесуть, його утрамбують і потім на смугу маркуватимуть. Товщина покриття 12 см, укладають його у два шари відповідно до міжнародних стандартів. Відновленням смуги займається ТОВ «Рудстрой». На це з Держфонду регіонального розвитку та обласного бюджету скерували 124 мільйони гривень. Відновлення смуги почали 26 червня. Проєкт розроблений капітального ремонту штучної злітно-посадкової смуги під типові найпоширеніші повітряні судна – це Boeing 737 і Airbus 320. Тобто це середні літаки, яких там кількість пасажирів орієнтовно 180 чоловік. Ну, після завершення капітального ремонту, я вже говорив, треба ближче до 2 місяців вистоятись. Ну, дослідження і визначення несучої спроможності можна починати місяць після того. Місяць будуть проводитися дослідження відповідним обладнанням, з навантаженням, з ударами по полосі. І це називається інструментальним методом. Декоративне оздоблення 19 століття знайшли мешканці будинку по вулиці Амброса, 86, що у Черкасах, під шарами вапна на стінах будівлі. Старший науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Тамара Кургіна-Коваленко каже, настінні медальйони виготовили на замовлення в одному із місцевих кахельних заводів. Що планують робити із декоративними елементами власники помешкання, Ольга Котля розповість. 11-річний Роман Грубась, онук власниці цього будинку, оздобу на зовнішній стіні помешкання, каже, раніше помічав, але роздивитися її вдалося лише зараз. О, ми чистили хату, готували її до покраски і побачили рисунок. Я не знаю, для мене кажеться, що це якийсь ірал. Любов Головачова переїхала до цього будинку у 1981-му. Раніше він належав батькам її чоловіка. Вони ж придбали помешкання у єврейської родини. Нині будинок поділено на три частини. У двох живуть люди, одна незаселена. Одна осталася зовсім вже, дуже в аварійному стані, а моя, ми свою підтримуємо, поробили ремонти капітальні. В ті времена, коли ще екскурсії з Германії приїжджали пароходами до нас в Річпорт, і німці приїжджали тут, ставали і дивилися на цей будинок, фотографували ці знаки. За відділу історії краю обласного краєзнавчого музею Сергій Ганицький розповідає, район Кривалівки, де розташований будинок, раніше був промисловою зоною. Дозволити таку оздобу оселі могли заможні власники. Люди, які тут проживали, в більшості могли працювати на ось тому, на тій самій Сахарці, або ж це були старовіри. Відповідно, будівля, яка знаходиться за моєю спиною, це будівля, судячи із документів, за 1873 рік, вона була дерев'яною і можна вважати однією із найстарійших. Таких будівель в місті залишилося не так багато. Тому що люди на сьогодні намагаються утеплити навіть ці старі будинки і таким чином вони обезличують. Фактично Черкаси перетворюються на місто без обличчя. Такими ж кахлями зазвичай оздоблювали і піч, говорить старший науковий співробітник обласного краєзнавчого музею Тамара Кургіна-Коваленко. Медальйон зроблений на місцевому виробництві, місцевого виробництва, кахляного заводу Віцьковського, можливо, Василя Івановича, можливо, Івана Васильовича. Складно сказати, тому що ми не бачимо зворотнього боку, який там буде штаб. На медальйоні, вірогідніше за все, зображена птаха, це мисливська здобич. Нехарактерний сюжет для медальйонів. Зі слів Любові Головачової, настінну оздобу не чіпатимуть, підфарбують лише фасад. Ольга Котляр, Федір Коцаба, новини. На Чигиринщині у селі Мельники розпочала роботу школа гончарства. Організували і Світлана та Юрій Романча, аби відродити ремесло. Займається з учнями гончар Сергій Радько. З його слів, щоб створити вироби із глини, приїздять люди з усієї України. На одному із занять побувала і Тетяна Рева. Перш ніж гончарувати, дуже важливо правильно вивісити глину. Я не дуже ще вмію гарно це робити, тому що якщо там залишиться повітря і далі ви будете гончарувати, то вас все порозвалюється. Так, киянка Галина Хорощак готує глину для майбутнього виробу. До Мельників жінка приїхала з подругою, аби навчитися техніці гончарування.
навчитися працювати на колі, навчитися витягати тонкі і довгі форми. Поки що мені цього не вдалося, але це треба практикувати. Да? Тут просто класно, що тут є змога, глина, колод, бо, в принципі, ніхто не відволікає, і є люди, яким можна поставити правильні питання. Наталія Клочко до школи гончарства приїхала із сусіднього села Головківка. Дівчина нам показує створені власноруч вироби з глини, коника та бариню. Зараз Наталя працює над новою роботою. Спробую півнику. Окрім черкащан, до школи приїздять учні з Харкова, Києва, Львова та Дніпра. Майстерності їх навчає гончар Сергій Радько. Холодноярська школа гончарства збирає якраз таких ентузіастів, любителів гончарства. І різні люди різних професій, різного віку з'їжджаються сюди, щоб в цьому куточку чарівному набратися наснаги і попрацювати на гончарному клузі. Працюємо ми принципово з місцевих матеріалів, ми копаємо самі глину, випалюємо тут на дровах. Сергій Радько розповідає, як створюється глиняний горщик. Треба поставити на центр. Для того, щоб поставити на центр, треба застигати, як та ящерка. Найбільший секрет – це те, що якщо вам подобається це, значить вам буде все відкриватися. От знову ми захоплюємо цю хвильку, женемо. Женемо і трошки надаємо форму. Ось такий горщик вийшов у Сергія Радька. Далі добре просушені вироби учні школи кладуть до горна для випікання. Оце от висохший вироб. В атмосферних умовах він вже висох. От такий звук. Якщо випалена, вже звук зовсім інший. Тобто сире ми ставимо сюди певним порядком, наповнюємо цю камеру і закриваємо такими плитами. Організували школу гончарства Світлана та Юрій Романча, аби відродити гончарне ремесло. Мені захотілося зайнятися чимось таким цікавим для себе. І з дитинства я мріяла гончарувати і ліпити щось із глини. Родилася така, скажімо, ідея створити щось у себе таке схоже. От, і починали, скажімо, з гончарного круга, який мені подарували на день народження. От, і мені захотілося щось, ну, створити своє, щось спробувати, ліпити. І от так все починалося. Ми робимо школу гончарства, щоб навчати людей відроджувати ремесло. Так кажучи, ми є продовжувачі роботи. Ну, в нас немає такої, як сказати, плати за навчання. Ми, як знаєте, клуб за інтересами. Всі бажаючі вносять посильну суму на розвиток школи. Тут у Мельника школа гончарства триватиме до 3 серпня. Вироби із глини її учасники зможуть забрати з собою додому. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 17-й годині. До зустрічі!